Сьогодні в нашій програмі. Карпатська різня бензопилою. Аби побачити справжню картину, варто від'їхати кілометрів на 50 від районного центру. Як і чому лисіють українські ліси? Заробляйте. Ви ж рубаєте ліси, продаєте. Спиляти не можна залишити. В який спосіб узаконюють незаконні рубки? Вони легалізовані відповідними санітарними нормами. Дерев'яна мафія. Мені вчора-позавчора спалили автомобіль. З якими прізвищами у високих кабінетах пов'язують розпил вітчизняних надр? Як зараз справи в області? Все згідно діючого законодавства. Діти гір. Як живуть працівники лісгоспів, що легко дадуть фору прокурорам і суддям. Ніколи не робив цього, не роблю і робити не буду. Ексклюзивно в спецпроєкті. У мене в руках GPS-трекер. Ми зможемо відстежити рух залізничного потягу з лісом. Чорні трансплантологи зелених легенів. Куди з України експортують ліс? По 3-4 состави. Мораторій як стимул до контрабанди. Ексклюзивні кадри спецпроєкту з Румунії. Не такий хороший інвестор, як його малюють. Я запропонував їм нелегальну деревину. Ви приймете цю деревину? Європейські компанії з сумнівною репутацією. Тільки сьогодні і тільки в нашій програмі. Тверда валюта. Вже за мить. А чи знаєте ви, як легко в країні можна стати ледь не мільйонером? Для цього потрібно зовсім небагато. Трохи удачі, декілька друзів і бензопила. За останні 2-3 роки кількість незаконних рубок в країні набула таких розмахів, що позаздрили б навіть чиновники часів Януковича. Поки одні сколочують небувалі статки, пиляючи ліс, які наслідки чекають країну і нас з вами. Десять мільйонів гектарів. 15% всієї України. Більше 2 мільярдів кубометрів деревостану. Колосальні цифри. Наша країна – одна з найбагатших в Європі, коли мова йде про лісові ресурси. Однак, в той час деревообробна сфера у всьому промисловому комплексі держави займає лише 2,5%, а власні потреби галузі задовольняються менше, ніж на третину. І здавалося б, у цих показниках більше позитиву, адже ліси не вирізають, екологія не зазнає збитків, а влітку є де відпочити. Та це тільки на перший погляд. Статистика – це те, що офіційно. Зовсім інші показники в тіні. Бо щодня… Ліс увозять і возять. Щоночі. Щогодини. Зелене золото України крадуть, пиляють, вивозять. За офіційними даними, в минулому році в темну вирубали лісу на майже 100 мільйонів. По 3-4 состави отаких їх. Проблема тотального зникнення одного з основних вітчизняних ресурсів на порядку денному вже більше 2 років. Адже з часів Януковича в країні зміни, якщо десь і відбувались на краще, то точно не в лісовій галузі. Ось вони мої пеньки. Була зрозуміла вертикальна корупційна модель. Головний лісник там, який від Януковича його друг чи товариш там. Після ситуації з пост Януковича, коли побачили, що хаос, анархія і безвідповідальність, народ почав, значить, вже рубати, ну, геометричні прояви. Ви подивіться, що раніше хоч рубали, трохи від дороги відходили. Микола Томенко донедавна був депутатом від блоку Петра Порошенка і головою комітету з питань екології. Після декількох скандалів президентській фракції позбавлений мандата. До таких наслідків, твердить екс-нардеп, призвела і відкрита критика гаранта. Як приклад, в історії з лісовою галузю. Наш закон був прийнятий, і після того, як я подав суд
на голову Верховної Ради і президента змусив їх підписати цей закон. Закон, про який йдеться, був розроблений групою депутатів, аби вплинути на безконтрольне та незаконне вирубування лісів. Ще один цікавий момент в цьому законопроєкті, про який мало хто говорить, це про прозорість тих самих рубок. Там регламентовано чітко, що таке є санітарні рубки. За порушення цієї норми теж передбачена кримінальна відповідальність. В'язниця передбачена також і за експорт сировини. З літа минулого року вивіз з України необробленої деревини заборонений. З ділового лісу експортувати можна лише сосну. Діє мораторію, на яку розпочнеться тільки взимку цього року. Ділова група деревинних матеріалів, які виготовляють зі зваленого дерева. Це колоди, які використовують як у круглому вигляді, наприклад, для будівництва, або в якості сировини для пиломатеріалів. Цей закон, він вступив в дію. Зараз вивіз, це все одно, що вивіз цінності, це все одно, що вивіз заборонених предметів. Це вже пряма кримінальна відповідальність. Вводячи мораторій, законотворці планували поцілити в двох зайців одним пострілом. Закінчити з політикою сировинного придатку для Європи і дати поштовх вітчизняному виробництву. Але чи змінилась ситуація за рік мораторію? Що вдалось дізнатись спецпроекту за тиждень у Карпатах? Кому невигідний закон про заборону експорту лісу? І хто сидить на дерев'яних потоках? Про все це просто зараз. Квітень 2016-го. На Закарпатті активісти зупинили 24 вагони відмінного кругляка, який у документах оформили як звичайні дрова. Між іншим, це ціла схема, про яку я розкажу трохи згодом. Так ось, тягнули сумнівний пиломатеріал в Словаччину, незважаючи на заборону експорту. 4, 5, 6, 7, 8, 9... Скандал набув такого розголосу, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман наказав голові Державної фіскальної служби України Роману Насірову негайно провести службове розслідування. Я думаю, що без керівництва митниці такі речі не можуть робитися. Це не вовк, це серйозні вагони і платформи, які були завантажені цим проєктом. Тобто я вважаю, що це там вони налагодили собі системний бізнес по контрабанді. І це роблять. Володимир Борисович навіть пообіцяв особисто повідомити громадськість про результати. Але якби ж так, ліс курсує, як і курсував. Побачите, прочитаєте про мене. Травень 2016-го. На станції Клепарів у Львівській області громадськість затримала чергову партію деревини. Історія схожа. За документами – все дрова. За фактом – половина ділового лісу з усієї України. Прямувала деревина у Румунію. Правоохоронці тоді склали протоколи, обіцяли розвантажити вагони і провести перевірку. Ну і Бог з ними. Нас більше цікавить, чи змінилася ситуація з незаконним експортом нині. Ми направляємось в Чернівецьку область. Окрім того, що Буковина – карпатський регіон, тут ще й кордон з Румунією. Саме ця країна є найбільшим імпортером наших лісів. Трохи згодом я повернусь до румунської теми, а поки помилуємось архітектурою. І вагонами з лісом, який приховує фасад центрального вокзалу Чернівців. Камера спецпроекту фіксує 4 колії, заряджені деревиною. Квадрокоптер спецпроекту фіксує хвойні дерева, трохи буку. На перший погляд, більша частина ділового лісу. Кругляк довжиною 3-4-5 метрів. А вже за декілька хвилин помічаємо, як тепловоз виконує маневри, аби з'єднати вагони. Очевидно, рухомий склад готується покинути територію вокзалу. Але куди? Кожен день по 3-4 состави отаких їх. Якщо уважно подивитись на мапу, як розташовані залізничні шляхи, можна побачити, як після станції Глибока Буковинська одна колія повертає на Івано-Франківщину. Тобто, в теорії, потяг, який щойно рушив на наших очах, поїхав Україною, що цілком законно, а не за кордон, всупереч мораторію. Для предметної розмови нам потрібно розуміти, куди саме направляються вагони з лісом з України. Тому повернемось наступного дня. Я йду на засідання Кабміну. Після нього повинен зустрітись з Остапом Семераком, міністром екології. За декілька днів до цієї наради урядовець їздив в Карпати. І ні, не на відпочинок.
по роботі. Після цієї робочої поїздки, яка була в Івано-Франківську область, яке у вас враження склалося про стан українських Карпат? Ситуація з вирубкою лісу нагадує мені хижацькі підходи. Ну, добре, що в урядовців хоча б є розуміння ситуації. Вивчення ситуації показало, що ці всі хижацькі вирубки лісу, які обурюють українське суспільство, в переважній більшості відбуваються легально, тобто вони легалізовані відповідними санітарними нормами, які були затверджені в попередні періоди. Отакої. Виходить, ледь не кожне зрубане в країні дерево відділили від кореня законно. Ми повинні затвердити нові норми вирубок, санітарних вирубок лісу. Прем'єр-міністр дав відповідне доручення лісовому агентству. Координує цю роботу віце-прем'єр Кістіон. Тобто в теорії, якось згодом хтось розробить якісь норми і історія з розпилом лісу нормалізується. За плани на майбутнє, звичайно, варто похвалити, але запитую міністра, як бути з нинішніми незаконними вирубками. Я підписав наказ і зупинив видачу порубочних талонів і призупинив дію раніше виданих порубочних талонів по вертикалі Міністерства екології. Що це означає? Це означає, що що підприємства, які є підпорядковані Міністерству екології, станом на сьогодні заборонена вирубка лісу. Вже щось. Але як це виглядає на практиці? Бо пан Семерак заборонив пиляти ліс, підпорядкований тільки Мінекології. А це менше 2% від загального числа. Питання є, ну якби є ключова проблема, яка є. Тобто, наскільки в нас диверсифіковано і немає єдиної державної політики в цій сфері, у нас виходить, що екологічну охоронну функцію здійснює Міністерство екології, а все, що стосується власне лісів, які не є заповідної території, вони входять в сферу відповідальності агента лісових ресурсів. За словами Туменка, запобігати незаконним вирубкам складно, адже ще за попередників ліси вивели з компетенції Мінекології, а передавши в Держагентство лісових ресурсів, залишили лісгоспи на сухому пайку. Його переробили в МінОПК, виставили планку, скільки треба грошей заробляти. І виник конфлікт інтересів. Суть полягає в тому, що Міністерство агропромислового комплексу прагне заробляти кошти, а в Мінекології начебто про природу дбають. Агентство скоротили повністю кошти на лісорозведення, збереження, відтворення лісів, повністю забрали кошти. Сказали, заробляйте. Ви ж рубаєте ліси, продаєте. Тобто фактично держава в бюджеті і попередні уряди Ценюка, я так розумію, що теперішній уряд Розпіна займає таку саму політику. І тепер виходить, що лісгоспи повинні самі себе утримувати, а функцію контролю за шкодою довкіллю незрозуміло, хто повинен виконувати. І зважаючи на те, якими темпами лисіють схили в українських лісах, зловживання на невизначеності йде повним ходом. А поки країна зазнає збитків, сколочують статки ті, для кого ліс не більше, ніж кубометри. Адже дивним чином люди, що займають керівні посади в скромних лісгоспах або у сферах, наближених до дерев'яних ресурсів, живуть на широку ногу. Така звична для нашої країни сцена. Мітинг під міністерством. Все оформлено, як книжка пише. Кричалки, бензопили, на швидкоруч зліплені плакати. Щоправда, насторожують люди в балаклавах і мітингувальники, які не зовсім орієнтуються в ситуації. Суть пікету полягає в тому, щоб міністр підтримав нашу ідеологію, і він зрозумів і направив на ціль збереження наших лісів. Виявляється, мітинг, на якому журналістів більше, ніж самих учасників, влаштований на захист екс-директора Національного парку Гуцульщина Василя Пророчука, якого звільнили з посади, оскільки підозрювали у причетності до розкрадання лісу. Ці рубки, які в нас є, є законні. Та за 15 років на посаді родина цього чолов'яга з зарплатнею в декілька тисяч гривень облаштувалась в горах за останнім словом місцевої моди. Аскетичні будинки, дорогі автівки, зоопарк. Так от, після таких кадрів виникає тільки одне питання до слуги лісу Пророчука. Мітинг не занадто скромний для людини таких масштабів. Ніколи не робив цього, ні роблю і робити не буду.
До слова, подібна ситуація з тими, хто господарює в лісах не тільки на Прикарпатті. Ось, наприклад, будинок головного лісника Верхньопетрівецького лісництва у Чернівецькій області. Самовільні рубки є. А так виглядають маєтки ще одного лісофіла з Буковини. І, власне, повернімось на Буковину. 5 ранку. Залізничний вокзал Чернівців. Поки місто спить, не сплять залізничники. Рухомий склад з декількома вагонами відбірного лісу от-от покине територію вокзалу. І ми до цього готові. У мене в руках GPS-трекер. З допомогою цієї коробки ми зможемо відстежити рух залізничного потягу з лісом зі станції Чернівці до кінцевого пункту призначення. Я, так би мовити, помістив пристрій у вагон з деревиною на залізничній станції. Тепер на мій мобільний приходитимуть повідомлення з місцем розташування потягу. Щоб було зрозуміліше, ми наноситимемо отримані нами координати на мапу і графічно змоделюємо рух вагонів. А поки потяг з забороненою для експорту і, до слова, нечіпованою ялиною і декількома вагонами сосни їде... Я закінчив Сторожинецький лісовий технікум. Поняття по лісу таки маю, бо багато силаються. От громадські активісти не розбираються, йдуть в ліс, розказують нам байки, нічого не петрюють. Цей чоловік вже добре знайомий лісникам, чиновникам і журналістам на Буковині. Микола – один з тих, хто бореться з незаконними вирубками та контрабандою лісу у цьому регіоні. Чоловік настільки завзято цікавиться темою, що встановив у лісі відеокамеру, яка цілодобово фіксує лісовози. А це було на залізниці, коли сказали, що порядка в 5 раз збільшились перевезення лісу за кордон на експорт. А якщо так, то і вирубують, очевидно, з геометричною прогресією. Але як? Як вони заробляють великі кошти на людському санітарними рубками, да, ну от, наприклад, тут є пошкоджує, це грибок на дубі. Але рядом стоять вже і здорових багато. А вони приходять і вже повністю виділяють цю галявину, наприклад, 4-5 гектарів повністю під вирубку. З точки зору логіки, це неправильно, порушення. А з іншого боку, в межах чинного законодавства. Принаймні, на межі так точно. Санітарна – один з різновидів рубки в лісах. Проводиться для того, аби зрізати хворі дерева, пошкоджені погодними умовами чи відсталими у рості. При цьому знищувати здорові рослини заборонено. І заробляють на цьому великі гроші. Вони вказують, повністю звертають увагу, о, це криве, оце має грибок, пораження, і його треба все вирубати, і все кидають на дрова. А остальне, коротше, вивозять за кордон, ну, щоб знали, навіть з цього дуба, це, я не знаю, ну, тут біля 1.5 куба легко. З цього дерева можна зробити на рахунок десь за 3-4 серйозних комплекта, які коштують по 10 тисяч євро. І заробити може не держава, а ділки. Зараз просто це хаос, всі набивають кармани, бояться такого ж самого теж випадку, як з Януковичем. І взаємопокривательство, як кажуть, кришування, зараз набагато більше, ніж в ті прошлі роки. Ця галявина ще декілька місяців тому була частиною лісу, з якого ми вийшли. Тут просто знищили весь дуб. І тут бук, дуб, вони суцільно зробили, винищили все. Ну, як бачимо, просто на прикладі оцих дерев, так? Цьому дубу ще можна було рости і рости. Ну, понятно, що він корявий, цей міг би ще років 50 пробути. Ще могли нащадки побачити його, але бачимо, на цій території повністю все зрізало. Нового поновлення тут не бачимо. Аби побачити масштаби, гляньмо з висоти. Якщо прикинути на око, вирізано близько 8 гектарів дубів. А всупереч закону ліс не відновлений, не засаджений новими рослинами.
Тож по-простому знищений задля наживи. Кажуть, чуже рахувати не можна, але після таких цифр стає очевидно, що розсікати на коштовних іномарках, будувати вілли, рити озера. Окремі лісники мають за що. Тим часом наш GPS-маячок продовжує передавати координати розташування вагонів з лісом. І напрямок, в якому той рухається, скоріш за все, веде за межі України. Та чекаючи більше інформації від пристрою, піднімемо на поверхню ще більше фактів, пов'язаних з Буковинським лісом. Мені вчора-позавчора спалили автомобіль, де гарантія того, що я буду спокійно ходити по вулиці. Ми говоримо з чернівецьким активістом, який спільно з однодумцями вже декілька років протидіють без перебільшення кланам в галузі незаконних вирубок лісів. І ця мафія навіть має свій почерк. Нам на протязі останніх 2 років 3 активістам спалили автомобілі. Ніхто нікого не знайде, ми на це не сподіваємося. За словами чоловіка, винних не знайдуть, бо там, де великі гроші, великі люди. Саме тому не розслідуються і кримінальні справи щодо дерибану лісу. Сьогодні за 14-15 частина 16 років близько 160 кримінальних проваджень відкрито лише в лісовій галузі на Буковині. З тої кількості кримінальних проваджень, які є, до суду дійшли десь до 10 і фактично всі в суді розвалюються. Порушення, через які зазвичай відкривають кримінальні провадження у карпатських регіонах щодо лісу, стандартні. Наприклад, спиляні дерева не чіповані. Через це практично неможливо відслідкувати, звідки ліс та чи законно його зрубали. Поступив сигнал. До прикладу, минулий рік Служба безпеки, працюючи поблизу кордону, фіксують два автомобілі лісовози без належних документів. Без чіпування, без нічого. Це 4 година ранку. Значить, передають цей виклик правоохоронцям. Майже 2 години, 7 кілометрів, оперативна група їхала з району до цих лісовозів. Ставиться до ранку на штрафплощадку, вранці приносять документи. Документи вже такі, як треба. А ще ділову деревину видають за дрова. Технічні чи паливні. Шкода для держави тут вдома, що дрова коштують дуже дешево. Кубометр ціниться у декілька сотень гривень. Копійки потрапляють в бюджет. А от продають вже за реальні гроші – від 1500 і вище. Різниця гріє вже кишені лісників, міліціонерів, чиновників. А факт діяльності правоохоронних органів от повинна здійснювати нагляд, це здійснює прокуратура. І, на жаль, сьогодні розбалансованість. А така розбалансованість, вона приводить до хаосу в державі. Вони просто-напросто стали кришувати то все. Що ж до нашого трекера, поміщеного у вагони з лісом? Він надсилає останні координати свого розташування. Повідомлення надходить зі станції Вадул-Сірет. Це пункт перетину державного кордону з Румунією. Далі сигнал обірвався. Не виключаємо, що хтось міг помітити пристрій і вивезти його з ладу. Але, в принципі, ми дізнались, що хотіли. Ліс таки прямує на експорт. Румунія вже за декілька метрів. Сюди стікається ледь не увесь український ліс. Дрова, пиловник, кругляк. З пагорбів за декілька кілометрів до станції добре видно, як черговий потяг тягне тверду валюту на експорт. 33 вагони. Ліс з деревиною. А це в будній день зазвичай? Як кожний день, кожний день. Тобто сьогодні теж був? Ну як, зранку. Сьогодні, потім десь у 11 іде знову. 3 состави, вроді, йдуть на день. Місцевий пастух, який з худобою щодня намотує коло на цих пагорбах, розповідає, кількість лісу, що везуть сюди, просто ріже око. Лісу возять і возять. Звідки у цій державі тільки лісу, не знаю. Але кому потрібно стільки деревини? Знімальна група нашої програми їде в Румунію. Ми направляємось вздовж залізничних шляхів з метою натрапити на сліди вивезеного з України кругляка. За 20 кілометрів від кордону закинута залізнична станція міста Редауці. А вочевидь, тут потяги вкрай нечасті гості. Розуміємо, сюди деревина просто не доїжджає. Враховуючи це, розглядаємо на мапі під'їзди до містечка. Серед румунських ландшафтів виділяється населений пункт Дорнеште. А точніше, об'єкт завбільшки в чверть міста Редауці. Під'їжджаємо.
пагорби з відходів деревообробки, завишки з багатоповерхівку. І трохи менші з різних сортів деревини. Здається, саме тут закінчується дорога для нашого лісу. І вагони з позначками «Дарницький вагоноремонтний завод» тільки підтверджують нашу теорію. Що ж до самого виробництва? Здається, деревиною тут забезпечені сповна. Робота не припиняється ні на мить. Цей промисловий гігант – австрійська компанія Holch Industry Schweighofer, яка осіла тут 2008 року. Аби розуміти, наскільки бізнес серйозний, компанії вже більше 400 років. В Румунію зайшли в 2003-му, відтоді розрослись аж до 5 заводів в цій країні. І між іншим, останнім часом кристалічно чисті австрійці забруднились у кількох скандалах. Зокрема, компанію запідозрили у стимулюванні незаконних вирубок в Румунії. До цього ми ще повернемось. Потрібно розуміти, з ким маємо справу, бо Schweighofer вже зайшов і в Україну. Ми вирушили гірськими районами Чернівецької області, щоб на власні очі побачити, як стрижуть схили Карпат. Їдемо по дорозі, яка веде от з лісу. Ці дороги просто не витримують тих колосальних нагрузок, бо вивозиться кожен день по декілька лісовозів. На шляху нам трапляється декілька лісовозів і об'єкти, де навантажують вагони лісом для експорту. Схоже, заборона вивозу деревини за кордон не дуже впливає на життя задіяних у лісовій галузі. Та більше нас цікавлять саме місця вирубок. Заглибившись на декілька кілометрів у Вижницький район, зупиняємось, почувши звук бензопил. За пару сотень метрів від нас – свіжа рубка. Площею десь в гектар. Декілька чоловіків наполегливо трудяться, поки не помічають, що під прицілом камер. Миттєво пила глохне, а самі робітники розчинились у повітрі. Єдине, що залишили – типовий почерк, видний ледь не на кожному схилі. Але, як то кажуть, чим глибше в гори, тим більше дров. Аби побачити справжню картину того, як в Карпатах рубають ліс, варто від'їхати кілометрів на 50 від районного центру і глянути за декілька метрів від центральної проїжджої частини. Коментарі зайві. Я навіть не сумніваюсь, вирубували тут ліс на підставі закону. Бо той, знаєте, як дишло. Куди захотів, туди повернув. Але від дороги чорні лісоруби все ж залишили зелену ділянку. Певно, щоб прикрити око туристам, аби ті не сплутали карпатські схили з донбаськими териконами. Бо ж для них Карпати – це в першу чергу ліс, а не жива валюта, як для чиновників. Італійські, німецькі, турецькі меблі. З цими словами асоціюються дорогі предмети інтер'єру. Ціновий діапазон найширший – від тисячі до десятків тисяч доларів. Любите якість – платіть! Та чи замислювались ви коли-небудь, що навіть імпортні меблі в помпезному обійсті Януковича, Межигір'є, могли виготовити з дуба, бука чи ясена, що ще зовсім недавно красувався в богом забутому селі Карпат. Ймовірність дуже висока, адже імениті європейські компанії часто черпають ресурси з неньки України. Ціна сировини тут – копійки. Як в середньовіччя, що заробляєте гроші на рибі, на лісі, на так далі, так далі. А відтворення, охорона і так далі, нікому це не потрібно. Тож замість розвитку власної промисловості ми стаємо сировинним придатком для бізнесу сусідніх країн. Власне, як я вже і говорив, це ще одна причина, через яку приймали закон щодо заборони експорту необробленого лісу. Підтримка власного бізнесу, який на тлі погіршення економічного становища в державі і тотального експорту лісу вимушений брати в руки пили і сокири. Підприємці, які сьогодні працюють, задіяні на дрібному виробництві лісодеревини, вони недоотримують ліс, тому вони в незаконний спосіб його намагаються придбати. Бо чиновникам вигідніше продати сировину за кордон, швидко конвертувати тверду породу в тверду валюту. Вчора ми задали митникам і представникам інших силових структур питання. Скажіть, будь ласка, що
окрім лісу, вивозиться за межі України? Практично нічого. Тобто за добу наші активісти нарахували, і це підтвердження було від митників, проходить десь близько 5 ешелонів лісодеревини. За добу. І аби нас не звинуватили в упередженості, я зараз все поясню. Бо з ешелоном лісу, що готують на експорт, наприклад, в Чернівцях, не все так однозначно. Це Чернівецька обласна державна адміністрація. А це Олександр Фещук, голова Чернівецької обласної адміністрації. Як зараз справи в області, от конкретно з лісом? А що ви маєте в увазі? Можете конкретно спитати? Звичайно, можу. Запитую про те, що болить українців, ситуацію з незаконними вирубками в області і експортом лісу. Я думаю, що ви перед тим, як ставити питання, то ви переконалися в тому, що в нас все згідно діючого законодавства. В межах чинного законодавства. Знаєте, з журналістської практики навчений. До людини, що так формулює відповіді на питання, питань виникає тільки більше. Бо зазвичай про межі закону говорять тільки ті, хто добре знає, як по той бік правил. У нас експорту лісу, який заборонений кругляк, його немає. Те, що сьогодні приходять на станцію, у нас тут є дійсно, це правда, це стоїть вагони з лісом, але це не є ліс не буковинський, і це те, що дозволено, це сосна, яка дозволена і в зовсім інших областях. Сосни на вокзалі і правда є, але в переміжку з іншими, забороненими для експорту сортами деревини. Звідси дійсно йде експорт, це тільки дрова. Якщо у вас буде така інформація або можливість, де ви підскажете, що відправляють не дрова, а ліс, який наближений. Звичайно ж, адже за офіційною статистикою через Чернівці за кордон ділового лісу вивозять, слухайте уважно, всього 0,7%. Решта – дрова. Там такого немає, бо щоб зовсім інший, тобто було в ліс, той, будемо говорити, кругляк, а оформлений як дрова. Якщо ви таке знайдете, давайте інформацію. Звичайно, ті, хто цим займається, вони будуть притягнуті до відповідальності. Щиро віримо, але якщо без жартів, з Чернівецького вокзалу реально їздить заборонена для експорту ділова деревина. Я вам кажу, що це не так просто, воно проходить через митницю. Там є люди, які несуть за це відповідальність, воно все фіксується. Там більше того, там є ліс білоруський. Після впровадження мораторію на експорт кругляка з України апетити закордонних деревообробників начебто почали задовольняти наші пострадянські сусіди. За офіційними даними ДФС у Чернівецькій області збільшився транзит з Білорусі та Росії. Але є декілька цікавих припущень. Збільшилась кількість лісу під виглядом російських фірм, білоруських фірм, але, на нашу думку, підтвердження походження цієї деревини – це питання до фахівців. Візуально ми бачимо, що це карпатські ліси. В наших руках відповідь з Міністерства лісового господарства Білорусі. Де чітко вказано, на експорт відправляють тільки балансову деревину. По-простому – відходи. Білоруси сьогодні не вивозять лісодеревину, вони возять баланс. Лише. Забезпечують в першу чергу своїх деревообробників. Чому? Це сусіди наші. Вони експортують в Фінляндію. А наш білоруський ліс сьогодні нібито їде через всю Білорусію, через Україну, щоб в Румунію завезти. Або з Росії, через всю територію Росії. Вникати в логістичну виправданість перегону вагонів з лісом на такій відстані не будемо. Але щоб розуміти, я направив запит у Федеральну митну службу РФ із запитанням про кількість експортованої в Румунію деревини. А поки чекаю відповіді, спитав те ж саме в українських податківців і Укрзалізниці. Цифри, до слова, цікаві. Слідкуйте уважно. Такі дані від залізничників. За 5 місяців 2016 року із Росії до Румунії транзитом через Україну було перевезено 18 тисяч тонн лісу або 375 вагонів. А це відповіді на ті ж запитання від Державної фіскальної служби.
Обсяги транзиту з Російської Федерації до Румунії через територію України вантажів, що класифікувалися у групі 44 деревина і вироби з деревини, та які переміщувалися залізничним транспортом, становлять 18 700 тонн та являють собою лісоматеріали необроблені. Всі згадані транзитні вантажі перетнули україно-румунський кордон в пункті пропуску Вадул-Сірет Вікшани, який знаходиться в зоні діяльності Чернівецької митниці ДФС. Вловили суть? Залізницею ввезли в Україну 18 тисяч тонн російського лісу або 374 вагони, а митниця випустила в Румунію на 700 тонн необробленої деревини більше або 389 вагонів. Різниця в 15 вагонів всього за декілька місяців. Звідки взялась ще майже 1000 кубометрів ділового лісу? Взагалі, чи це російського походження ліс? Ну це вже, я повторюю, це питання до експертів, до правоохоронних органів і до ретельної. Знову, це та схема, яку ми вважаємо, можлива схема, яку побудували для обходу закону про заборону вивозу певних порід дерев. Мало того, що ніхто в керівництві країни не зважає на те, що нашою територією їздить ліс країни-агресора. Так до того ж, чисто теоретично, хтось із наших ділків доповнює російський ліс українською контрабандною деревиною. Розумієте, сьогодні я би не хотів зараз розголошувати деякі моменти стосовно прізвищ, бо це буде вказано в слідстві. І буде стосовно цих осіб, які мають зареєстровані фірми в Росії, скажімо, представники Буковини в тому числі, які пов'язані з лісом. Як не крути, та налагодити такі схеми без відмашки згори неможливо. Ми стараємося то все тримати, як кажуть, щоб десь координувати, щось робити. Да. Тим паче, подейкують, в деревообробній галузі задіяні родичі керівництва Чернівецької області. У вас є зять, який має фірми, які торгують лісом і так далі? Ну, по-перше, це виходить, я не хочу сказати як, у мене зятя немає. Це раз. По-друге, це був зять. А по-друге, скажіть мені, де він має пилорами? Ну, пускаємо, що на які є. Тобто, якщо у вашого колишнього зятя є? І якщо є. Це чи є факти, що він цим займається і що порушує щось закон, що, наприклад, поза митним контролем чи ще щось. Ну, раз губернатор вже говорить про митний контроль, просто цікавий факт. У минулому пан Олександр був нардепом, а його в минулому зять Олексій Ліщук за сумісництвом виконував функцію помічника. Кажуть, помічником Фищука на той період був і нинішній начальник Чернівецької митниці Микола Салагор. Тому якщо митник і пояснив своєму колезі тонкощі законодавства, не здивувався б, напевно, ніхто. То такого немає. Я знаю, звідки це, як кажуть, догадуюсь, звідки ці ноги ростуть, але я це все розставлю на місце. Добре? Все, дякую. Гарного дня. Дякую. Зрештою, скидається на те, що підприємницька жилка в чиновницьких колах допомагає виживати в скрутні часи. Обійти мораторій, по суті, не проблема. Чорне стає білим, кругляк стає дровами. А легким помахом руки заборонений для експорту український ліс підфарбують в триколор. Попит з румунської сторони стимулює пропозицію на наших чорних ринках лісу. Що ви знімаєте? Можна поцікавитись? А ніхто? Можна поцікавитись? Ну, звичайно ж, який ж це випуск нашої програми без людей, що перешкоджають зйомці? Ти є на території вільної держави, так чи ні? Поставив, швидко! А ви покажіть, хто ви. Поставив мені. Тихіше. Руки. Бо зараз мені. Не бійся, синок. Конфлікт назріває з людьми, які, ймовірно, причетні до будівництва першого австрійського деревообробного заводу в Україні. Так ось, щоб ви розуміли всю картину в цілому, трохи перед історії. І початок її лежить за кордоном. За даними Greenpeace, в Румунії щороку незаконно вирізають до 4 мільйонів кубічних метрів лісу. Та активізувались вирубки саме в останні 10 років, що співпадає з приходом на терени цієї країни австрійського бізнесу Швейгофер. Обжившись в Румунії, де третина території – хвойний ліс, а чи не головна галузь промисловості – деревообробна, Швейгофер практично створює монополію на ринку, витісняючи тамтешній бізнес.
В Румунії в рік вирізається близько 7 мільйонів кубометрів лісу. Якщо ми запустимо в повному обсязі, нам потрібно 4,5 мільйони для себе. Тому якщо ми хочемо працювати на повну, немає місця для інших. На цих кадрах керівник відділу закупівель компанії Швейгофер в Румунії Карл Шмідт. Він говорить з представниками агенції дослідження навколишнього середовища, які, представившись продавцями лісу, вивідують принципи роботи підприємства. Я пішов до них як продавець деревини. Я запропонував їм нелегальну деревину. Сказав, що хочу виробити більше, ніж мені дозволено. Ви приймете цю деревину? І, на жаль, в декількох випадках вони сказали так. Будь ласка. І в компанії відкрито пояснювали, як можна працювати. Ми платимо бонус, якщо він доставить 3 тисячі та розпишеться за 2 тисячі кубометрів деревини. Складається враження, що працівники підприємства не дуже хвилюються, розповідаючи, як ймовірно перетинають межу закону. І, знаєте, це не дивно. Румунський активіст відстежив лісовоз з незаконною деревиною аж до самого заводу Швейгофер. На що у відповідь отримує струмінь перцевого балончику просто в обличчя від ввічливих охоронців підприємства. Та і це дрібниці. Ось лист, який направив Джерард Швейгофер румунському прем'єр-міністру у 2014-му. Тут короткий коментар керівництва компанії щодо змін до лісового законодавства Румунії. Йдеться, зокрема, про обмеження у закупівлі деревини. Ці статті, безумовно, можуть нашкодити двостороннім стосункам Румунії та Австрії. На дипломатичному рівні такі слова звучать як погроза. Ви ж тільки уявіть, бізнесмени натякають керівництво чужої країни на ймовірність погіршення міжнародного клімату. Коломия, Івано-Франківська область. За кілометрів 10 до центру міста. Певно, наймасштабніше будівництво в регіоні за останні роки. На майже 40 гектарах їздить важка техніка. Тут проводять підготовчі роботи для зведення деревообробного заводу «Хольчіндестрі Швейгофер». За офіційною інформацією, переговори щодо будівництва закінчились у 2011-му. І на що варто звернути увагу? Ділянка під забудову не орендується, а викуплена. Тобто 38 гектарів у приватній власності іноземного бізнесу. Ми ще декілька хвилин розглядаємо територію, аж тут... Двоє невідомих на автівці, що вже майже годину крутяться біля будівництва, вирішують поцікавитись, хто ми такі і чому проводимо зйомку. Ми демонструємо посвідчення журналістів, але цього чоловікам видається замало. Зараз буде поліція. Так давайте, я тільки там стою біля машини. Зараз буде поліція. Так я чекаю. До громадянина України і простого мешканця. Кликатиму цих двох так, бо інакше не назвались. Підходить третій. Я полковник в прес-службі? Так. Чого в мене в формі? Що, я маю бути прокурором? Чому ні? Я полковник міліції. Я розумію. Запас. То ви не працюєте зараз в органах. Та де ви там працюєте? Отже, ще раз. Розберемо дієвих осіб. Я просто мешканець. Я є громадянин України. Полковник міліції. А тепер, коли знаємо, хто є хто, слідкуємо за виставою. Що ти стоїш? Уходь! Я так само є громадянин. Спочатку громадянин намагається відібрати документи в оператора. Ти є на території вільної держави, так чи ні? Поставив, будь ласка. Швидко! А ви покажіть, хто ви. Поставив мені. Тихіше. Руки. А потім, чи то епілептичний шок, чи загострення мазохістичних нахилів. З незрозумілих мені причин мужчина кричить, смикається і б'є себе кулаком в груди. Відігравши свою партію, найактивніший персонаж іде зі сцени, а на діалог напрошується полковник. Яка ціль ваша? Послухайте. Будь ласка. Ми вже визначилися. У мене є офіційне завдання, я виконую. Я чому ви не мені? 102, дзвоніть. Я можу подзвонити і спитати, чому не приїхав наряд, який викликали ви? Ну це ж абсурд. Ні, та ви дзвоніть, щоб... Власне, от і все. Якщо ви не зрозуміли, у чому була суть претензії, не дивуйтесь, я теж не знаю. Але, можливо, в головному представництві компанії Швейгофер в Україні нам щось пояснять.
Аби знову не наражатись на конфлікт, спілкування з представниками австрійських деревообробників записую на телефон. Можете зумовно вашої статті? Я не стаття, я телебачення. А ви телебачення? Ви замовник сюжет. У нас нема замовника. У нас нема замовника. Як ви уявляєте собі замовник? Хто це такий? Я хочу вас попитати, як ця компанія тут працюватиме. Розумієте, я вам скажу так. Тут дуже наша позиція дуже проста. Ну, настільки в негативному світлі висвітлюють нашу компанію і взагалі цю діяльність, яка пов'язана в лісовому секторі, що будь-який коментар, він може бути протрактований проти нас. Після цього на розмові ставлю крапку і розставляю крапки над «і». Ми ні в якому разі не намагаємось перешкоджати діяльності компанії. Навпаки, інвестиції в Україну потрібні. Ліс виконує різні функції, які необхідні для збереження клімату. Це Дмитро Карапчук, представник Всесвітнього фонду природи. Кому, як не йому, розуміти важливість збереження лісистості в Україні? За санітарними рубками він в деяких областях перевищив обсяг, який планово був на території Закарпатської області. Обсяг вирубування майже в два рази вищий за санітарними рубками, ніж за рубками головного користування. Та якщо протягом року-двох ситуація не зміниться, збитки для держави можуть значно перевищити прибутки від експлуатації деревних ресурсів. Дуже швидко піднімається рівень води, піднімає каміння, він піднімає частини колод дерев. Несе це все вниз за течією, наносить дуже сильні руйнування. Щоб не бути голослівним, у 2008 році збитки від повені на Західній Україні сягнули 4 мільярдів гривень. Минулорічний паводок на Закарпатті влетів у 2-мільярдну копійку. І так майже щороку. Та крім потопів, які загрожують здебільшого західному регіону, знищення лісів впливає на всю країну. Змінюючи, модифікуючи сам клімат, екологічні наслідки можуть бути дуже серйозними. В Україні наживатися експлуатаційним шляхом на державних ресурсах – це вже усталена норма для тих, хто приходить до влади різних рівнів. Починаючи від дрібних держслужбовців і закінчуючи топ-посадами в найвищих кабінетах. Уряд продовжує, вже новий уряд, вже нове міністерство, під тиском лобістів, які продають за кордони. І поки норми, прописані для регулювання лісової галузі, застаріли настільки, що навіть не порушивши закон, можна сколотити собі статки. Зараз просто це хаос, всі набивають кармани, бояться такого ж самого, каже, випадку, як з Януковичем. Наближені до лісової галузі ділки вводять в практику нові методи вирубок, крадіжок і контрабанди деревини. Якщо ви таке знайдете, давайте інформацію. Звичайно, ті, хто цим займається, вони будуть притягнуті до відповідальності. Близько 160 кримінальних проваджень відкрито лише в лісовій галузі на Буковині. До суду дійшли десь до 10, і фактично всі в суді розвалюються. Та керівництво держави зобов'язане впровадити кримінальну відповідальність за несанкціоновані вирубки і перекрити можливість для зловживання в лісовій галузі. Інакше наші з вами діти ризикують не побачити краси вітчизняної природи. Саме наші з вами діти, адже чада тих, хто причетні до варварського знищення лісу, гори бачитимуть завжди. У цивілізованих країнах, де вони житимуть, ліс так не вирізають.